Суди щодо ДТП, що сталося 2 місяці тому по вулиці Шевченка, 327, коли блогерка Анна Крівут за кермом свого Лексусу протаранила Шевроле Лачеті, добігли кінця. За результатами медичного огляду, кажуть у поліції, тоді у небезпечної Ані виявили вміст алкоголю, що перевищує допустиму норму більш ніж у 5 разів. ДТП без потерпілих за участі 2 автомобілів, а саме автомобіль «Лексус» та автомобіль «Шевроле Лачеті» трапилося близько 21 години 30 хвилин. Прибувши за вказаною адресою, поліцейські виявили 2 водіїв. У водія автомобіля «Лексус» при собі не було водійського посвідчення. Також у водія «Лексус» були виявлені ознаки алкогольного сп'яніння. За словами Анни Крівуц, у останньому засіданні у справі про нетверезе водіння суддя відхилила клопотання щодо допиту свідків, яких хотів долучити до справи захисник Крівуц, з огляду на те, що вони є зацікавленими особами. Плюс ми ждали рішення майже 6 часов. Ну, це якщо чисто логічно, то это решение пишется максимум полчаса. Может, почему? Может, она там чего-то ждала интересного, указания сверху, как всегда. Это киевский райотдел, он мне завалил и миллион, а он мне завалил и 130. Поэтому в апелляции это как бы все легко. Втім, суддя вирішила не затягувати далі і оголосила рішення буквально перед закінченням робочого дня. Вирок, штраф та позбавлення права керування автівкою на 1 рік. Значить, вирішили штраф у розмірі 10 200 гривень. Та позбавлення права керування транспортним засобом на строк 1 рік. Син та скрізана Сергійна 21.93 на користь держави суду з розміру 351 копій. Це рішення, запевняє Анна Крівуц, вона буде оскаржувати. Та поки що, каже блогерка, вона має право керувати автівкою, поки є час на апеляцію. Аліна Тюхай, агентство телевидения новості.